тоді того Фольксвагена виїжджав із заправки, перейшов ту дорогу з Кія, за Чепор, його розвернуло з Кія, вдарили мене з боку, я перекинув цю машину. Я так поняв, що півтора рази, так? Двічі. Двічі? Ви перевернулись аж на дах, так? І з боку лежала машина. Двічі, на дах, на колесо на дах. І на лівій стороні. На двічі це виходить 2,5 рази. Не знаю, чого він доїжджав. Не пропустив. Коли бачив, що з цієї сторони машина, з тої сторони машина, може розраховував проїхати, а не вести. Замість того, щоб зупинитися, ще газу додав. Перейшов і дорогу, та і все. Поліція каже, що суд буде, хто винуватий. Вони зараз кваліфікували цю угоду, то мені віддали документ, потерпілий. Не вирішував на суд, так каже поліція. Тестування ми пройшли, всі помиля, алкоголя норм. Вона не підрізала, вона просто вдарила. Чеські реєстрації. Вона виїхала. Вона просто вдарила. Вона виїхала з заправки і вдарила в мою ліву частину задню машину. Заднє колесо вдарило, вона каже, може спорадило, тоді вдарило, тому що заднє колесо може вигнуто стоїть. Він як виїжджав і вдарив його в задню частину машини, і машину розвернуло і кинуло на стрічну.